Аварійний дах і фасад, який руйнується на очах. Ось уже шостий рік у селі Недобоївці на Буковині чекають нової школи. Діти вчаться у жахливих умовах, а директор щодня в прямому сенсі молиться, аби шматок стіни чи стелі не наробив лиха. Продовжить Ольга Паламарюк. Невелика шафа замість підсобки. Тут, на трухлявих полицях, учителька географії Лідія Пантелеївна зберігає карти та підручники. Кліматичні пояси, народи світу, технічні культури. Багато немає в нас. Це карти, які ми ще отримували, хто знає коли. Нам нічого не дають. Аби хоч якось умістити всіх учнів, парти довелось з'єднати. Ми не можемо якось так, щоб пройти отак. Подивитися, підійти до дитини. У жахливому стані чи не кожен кабінет. Ось у цій майстерні калюжі просто на підлозі. На стінах пліснява. Така ж ситуація і в їдальні. Аварійний фасад. Ну, от це все нам треба, це все відвалити. От, бо воно вже вилізло наружу. От, шов. Одно, там вже всередині пусте. Якби не старе дерев'яне перекриття, стіни давно б завалились, каже директор. Як тане сніг, я просто-напросто дякую Господа Бога, що зима закінчилася, і далі якось ми знову до слідуючої зими можемо пережити. Ремонт школи – клопіт батьків і директора. Чиновники лише відмахуються. Люстри, лампи – це все. Що нам треба? Ми самі все, на все згідні. Лише би нам держава трошки підтримала. Не що нам хтось каже. Самі батьки, хоча для своїх дітей. Учителі, батьки куди тільки не зверталися по допомогу. Ось на цьому місці ще у 2012-му обіцяли звести нову школу. Тоді навіть пам'ятний знак встановили, а з бюджету виділили 1 000 000 гривень. Однак спромоглися лише котлован вирити під майбутній фундамент. Далі котловану роботи не пішли. І на цей рік будівництво не в планах. Даний об'єкт у нас не був запропонований конкурсною комісією, тобто він не пройшов відбір. В цьому році у нас практично сформований перелік, який фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. Чиновники від освіти не проти спорудження нової школи, але все впирається у відсутність коштів. І розмірковують, чи не переселити учнів до профтехліцею у сусіднє село. Та поки чиновники думають, діти і далі навчаються в аварійній школі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.